Усім привіт! Хочемо представити вам до уваги будинок в Гандії, близько пляжу. Він має 1173 метри своєї ділянки. Просто подивіться, наскільки вона велика. Нереально велика, багато місця. Маємо також приватну територію. Це ми вже зараз на території свого будинку. Можемо тут зробити мангал або ще якийсь додатковий паркінг. Піднялись по сходам трішки вище, тут же можемо розташувати стіл зі стільцями, вже така крита зона. Місця насправді дуже і дуже багато, просто для всього, що ви захочете. Це, ми вказуємо зараз, вхідну частину в будинок. Також ми маємо тут басейн. Ось так виглядає наш басейн. І давайте зайдемо всередину. 299 тисяч євро за 190 метрів квадратних. Тут три спальні та два санвузли. Ми зараз в такій камінній зоні. Тут вітальня з'єднана з кухнею. Ось одразу поруч ми бачимо кухню. По ремонту скажу, що, звичайно, треба дещо переробити, доробити. Маємо також на кухні ось таку кладову. Невелику кладову, де ми можемо щось по собі зберігати з продуктів. Так, ось така вітальня. Маємо якісь речі, там дивани, так. Ось так це виглядає. І рухаємося до першої спальні. Перша спальня, яка має двоспальне ліжко, тумбочки, вбудовані гарнітури. Поїхали далі. Санвузол. Перший санвузол, він невеликий, він такий гостьовий. Маємо унітаз та умивальник. Що мені подобається, тут світла плитка. Навпроти маємо ще одну спальню, двоспальне ліжко. Також маємо гарнітури і ще додатково ось таку вмонтовану шафу. Наступний санвузол, він вже більший, що мені подобається, велика душова кабіна, унітаз, біде та умивальник. Повноцінний санвузол, поруч якого знаходиться третя спальня з двоспальним ліжком, кондиціонером та невеликими тумбочками. Тут у нас є ще ось така тераса, просто величезна тераса нашого будинку, з якої відкривається класний краєвид. От зараз ви бачите місце, терен, який входить до нашого будинку. Хочу сказати, що класна, спокійна резиденція і в нас до моря близько 1 кілометру. Ось так виглядає вулиця біля нашого будинку.